До офіційного відкриття майже готові. Вже за кілька днів «Укрзалізниця» спільно з угорською компанією має в старт міжнародні поїздки, запустять нове залізничне сполучення між Україною та Угорщиною. На даний період виконані всі будівельні роботи силами залізничних підприємств. Ви бачите, що підготовлена платформа для висадки і посадки пасажирів, зроблений павільйон для стоянки і зупинки пасажирів, відпочинку пасажирів, огорожа, зроблені під'їзди до зупиночного пункту. Пан Михайло каже, з бюджету міста виділили кошти на ремонт кілька десятків метрів дороги, що веде до Євроколії. Тим часом люди скаржаться, територія біля залізничного вокзалу і дорога, що веде до нової платформи, повністю вкрита вибоїнами. Це ж лице Мукачева, а тут вся у ямах. Я думаю, що цю частину треба було вже давно було зробити. Могли вже й продовжити далі. Якщо будуть їхати для удобства пасажирів, є тут місто скупчення, як приїжджих, так од'їжджаючих. Я думаю, що не так машини можуть ногу зламити, в'їжджати до поїзда або що то. Не важна дорога. Що би я можу сказати? Повинна дивитися влада і щось робити для цього. А так же тут дорога невиносима, як кажуть. Це дорога міської влади. Вони привели у порядок, що могли, а далі, говорите, питання до них. Я не можу вам за них відповідати і говорити. Ми свої роботи виконали згідно домовленостей і узгоджених планів. Містяни сподіваються, що ситуація з дорогою не тільки навколо залізничного вокзалу, а й усього міста зрештою зміниться. І різниця між європейським Будапештом і туристичним Мукачевом буде не така різюча.